ранди-ву. Перша кримінальна справа на мене в РФІ – це 2006 рік. Ну, тут ваш курятник побудований. Ну, земля наша, курятник забирайте собі. Величезна кількість комунальної і державної землі в користуванні ОПЦ ФСБ. Будь-яка держава і будь-яке суспільство – це примус. Потрапив на війну і розквітла людина. І все чудово. Республіканці в Сполучених Штатах дуже болісно сприймають будь-які кроки в напрямку ОПЦ ФСБ. Мене заарештовували в Греції, мене заарештовували в Італії. Тільки войовнича церква може переламати цю ситуацію. В Україні дисперсне суспільство. Нам всім один на одного наплювати. Все залежить від Путіна. Друзі, всім привіт. Мене звати я Ніна Соколова. В ефірі «Рандеву». Дякую за те, що з нами. Дякую за те, що дивитесь, довіряєте і коментуєте. Зараз умостіться зручніше. Побудьте з нами протягом цієї години. Поруч зі мною видатний драматург і засновник батальйону «Братства». Це Дмитро Корчинський. Вітаю. Вітаю вас. Перед ефіром ми з Дмитром поговорили про те, що цього тижня я отримала ще один привід для святкування своїх стосунків із Російською Федерацією. Це вирок Російської Федерації, суду щодо моїх висловлювань на рахунок наших ворогів, яких я закликала ліквідовувати, в принципі, я це роблю перманентно, 8 років колонії, то поруч зі мною людина, яка теж в цьому клубі, але в нього вже рішення ухвалював не Московський басманний суд, а Сімферопольський. А вас за що? Ну, теж за екстремізм і тероризм. Це ще 2014 року. Там перша кримінальна справа на мене в РФ – це 2006 рік, а потім їх було ще штук 5. До вироку тільки одна. Ну, це як поліцерівська премія для вас. Ви журналісти, це от... Ті журналісти, на яких немає вироків в Москві, ті українські журналісти, вони якісь не такі. Щось роблять не так, не допрацьовують. Не те. Русофобія недостатня. Не те, да, русофобія недостатня. Але проблеми з Інтерполом у вас будуть. Якщо ви будете мандрувати по Європі чи виїдете в справах, на тиждень мене багато разів заарештовували в Європі за подачами Москві. Інтерпол, Московія ж присутня в Інтерполі. І потім великий головняк вилізти з цього обіз'янника, тобто не сильно приємно. А які це країни? Просто цікаво, хто? Ну, мене заарештовували в Бельгії, мене заарештовували в Греції, мене заарештовували в Італії, ще десь там. Бачите? Нібито країни, які нас підтримують. Це ще до повномасштабного вторгнення. Можливо, зараз щось змінилося, бо, наскільки я знаю, вироки мають залужний. Наскільки я знаю, ні. Ні? Тому що Московія присутня в Інтерполі, Інтерпол реагує на її запити. Досі, тобто, це проблема. От мене так разів 5 подавали в Інтерпол, от, і останній раз теж десь рік тому. Інформація для роздумів. Для того, аби якимось чином заблокувати цю всю історію. Адже це дійсно дивно. Країна-терорист вбиває, нищить території і має доступ до міжнародного права шляхом там Інтерполу подання осіб, які, на її думку, є злочинцями. Про Росію хочу почати, власне, про новину цього тижня. Друзі, якщо раптом прогавили, зараз цей момент компенсую вам. Це стосується Російської православної церкви. От ми з Дмитром тут сидимо, пишемо програму в центрі Києва, недалеко зовсім кілька храмів, там, зокрема, Києво-Печерська лавра, і ще один храм на вулиці Рибальській, здається, вона називається. І коли заходиш туди, то розумієш, що русський мір там і досі існує, тому що, по суті, якогось абсолютного вигнання цієї всієї нечистоти в Україні не сталося. Перший крок до заборони релігійних організацій, які пов'язані з Росією та її ФСБшною філією, стався цього тижня. Уряд ухвалив протокольне рішення про затвердження порядку проведення дослідження щодо наявності ознак афілійованості релігійних організацій з РПЦ, діяльність якої в Україні заборонена. Сьогодні уряд підтримав відповідну пропозицію ДСС. Ми з Дмитром це в двох словах обговорили, на що він сказав, це за 7 місяців тільки почне працювати цей механізм. У нас немає законодавчих підстав, я точно розумію, що ви знаєте юридичний аспект цього питання, як нам категоричніше поводитися із цією мразотою, яка продовжує обробляти наших громадян і на Заході, і в Центрі, і на Сході.
Що це означає? Поясніть. Дивіться, той закон, який був прийнятий, він не буде працювати. Адже реальна заборона діяльності релігійної громади здійснюється все одно через суд. Тобто уряд провів експертизу, почне такі експертизи, він через 7 місяців буде довго проводити ці експертизи. Тим паче, що це по багатьох структурах треба проводити експертизи. Це часто різні юридичні особи. Є от УПЦ ФСБ як одна юридична особа, але і монастирі – це окремі юридичні особи, окремі релігійні громади – це окремі юридичні особи і так далі. Тобто це тисячі. І от він буде здійснювати тисячі експертиз, потім, якщо експертиза визнає, що ця юридична особа афілійована з ФСБ, то треба буде подавати в суд. Угу. Суд, апеляція, касація – це все довго, це все розтягується на роки. УПЦ ФСБ буде платити адвокатам, суддям, прокурорам, а Мін'юст не буде платити нікому, само собою, із власних коштів. І тому це все надовго, в нескінченність. Але існують механізми, коли можна їх прижучити по-справжньому суттєво. Величезна кількість комунальної і державної землі в користуванні УПЦ ФСБ, в безкоштовному користуванні УПЦ ФСБ, а так само комунального майна в безлічі українських міст, в безкоштовному користуванні УПЦ ФСБ. В Києві це величезна кількість адрес, мабуть, сотні. І потрібно просто відбирати це комунальне майно, бо це належить громаді. Чому Київська, наприклад, міська громада повинна давати в ФСБ в безкоштовне користування землю, наприклад, або приміщення? Звісно, що Кличко цього не зробить, він співчуває УПЦ і ФСБ, можливо, і ФСБ, і завжди сприяв цій структурі, завжди дружив з цими і попами, і з тими, і з Новинським, і з тими, хто їх опікає. Але громада має вимагати качати цю тему. І якщо у них відібрати землю, наприклад, ну тут ваш курятник побудований, ну земля наша, курятник забирайте собі, доносите куди хочете його. А земля – це комунальна, і вона має належати відповідним чином використовуватися для оборони і збагачення країни, а не вашої. І це був би реальний крок дуже. Якщо з-під них вибити майно, яке належить держави, державі і містам, і місцевим радам, то це буде найсерйозніший удар, насправді. Ну, цим мають займатися здебільшого на місцях місцева влада, ну, якби займатися, каталізувати цей процес. Дмитро зараз розказав про ці їхні локації, які вони фактично окупували, я не знаю, рейдернули, бо вони і досі працюють. Коли стався ракетний обстріл Охмандиту, до речі, дружина Дмитра Оксана Корчинська дуже допомагає Охмандиту довгі роки і допомагала нам, нашій команді, розбиратися із корупційними схемами, якими оповити цей Охмандит. Так от, коли стався Охмандит, одразу стало питання, куди дітей розподіляти, по яких лікарнях. І тут телефонує мені один із капеланів військових і каже: «Яніна, а ти бачила оту красиву лікарню на території Києво-Печерської лаври прямо біля зупинки?» Я кажу: «Ні». Кажу: «Ну з'їзди, подивися». Коротше, приїжджаю я до Києво-Печерської лаври, а там, Дмитре, відремонтована новесенька лікарня з кімнатами для операційних, зробленими. Тільки принось, будь ласка, апарати і лікуй там. Значить, ремонт зроблений за часів Януковича, ремонт свіжий, вона ніяк не використовувалася, вони здавали це різним там костоправам, знахарям, і до сих пір костоправ там приймає. Тому, будь ласка, київська влада, Віталій Кличко, ось в поліекрані лікарня, куди можна, наприклад, наших воїнів відправляти на реабілітацію. Красиве місце, сади, троянди, вид, Києво-Печерська лавра. Таким чином ми очистимо взагалі це місце, в якому будуть найкращі люди нашої нації лікуватися.
Тому це питання можливо, до влади. Там треба подивитися, можливо, це не комунальна власність, а власність Міністерства культури може бути. Тому що це Києво-Печерський заповідник, це власність Міністерства культури. Зараз очолює цей заповідник сумлінна людина, і там хороша команда очолює. Вони борються з цими псевдопопами, але їм доводиться робити це через суди. І це дуже важко. Їх постійно гальмують в зв'язку з тим, що зараз республіканці в Сполучених Штатах дуже болісно сприймають будь-які кроки в напрямку УПЦ ФСБ. Вони фактично їх опікають. Тому що московити вклали дуже багато грошей, пояснили, що це не їзди на церкву. Звісно, що жодний американець не розбирається в цих всіх нюансах. Він не знає, хто тут УПЦ, хто ФСБ, хто не ФСБ. І насправді дуже багато грошей використовується москалями для того, щоб захищати тут інтереси УПЦ ФСБ. І тому для нашої влади це дуже важко. Від республіканців залежить фінансування оборонних програм в Україні, і треба, щоб вони не плювалися. І тому так обережно все це і відбувається. Тепер зрозуміло, бо багато хто не розуміє, чому ми так не квапимось. Окей, демонструємо демократичність свою, але ж, блін, це ж питання національної безпеки. Коли ти приїжджаєш в Почаївську лавру, в захід України висять бюсти, значить Бандери, Шухевича, Коновальця, і позаду «Русський мір» Почаївської лаври, і бабушки, які Путіна хвалять, ждуть, і взагалі це братоубійственна війна, коротше, всяка ця хрень, яку вони несуть. Дякую за пояснення, Дмитре. Цього тижня Зеленський виступив із своїм мирним планом, але перед тим, як Зеленський виступив, до того два тижні просто кожного дня закордонне видання, яке писало про те, що в цьому проєкті, плані перемоги Зеленського є кілька вікон, де можливі поступки. І тільки так, тільки таким чином, з огляду на ситуацію, яка зараз є на фронті, ми можемо добитися завершення війни. Ні, не на наших повністю умовах. Потім був виступ Єрмака, не виступ, коментар, я не знаю, ви бачили чи ні, де Єрмак сказав, що йому дуже він сподівається, що наступний саміт миру буде вже за участі Російської Федерації. На фоні втрат території, просто катастрофічних, які зараз відбуваються, оцих перформансів ТЦК біля концертів, біля зал з концертами, і катастрофи з мобілізацією, це все виглядає дуже утопічно для наших глядачів, впевнена, що хто слідкує, знає. А як це виглядає для вас? І чи вважаєте ви, що настав той момент, коли з огляду на відсутність у нас ресурсу, і тут ще Росія з КНДР підписала угоду про підтримку, і окрім техніки снарядів, ракет ще й буде це одноразове військо, але тим не менше це військо брати участь на стороні Росії в війні проти нас. І це ще ресурс додатковий. Все розказала, що зараз є з страхів, чи є він у вас. І 6 місяців тому ми з вами говорили, ви говорили, ніяк не має бути поступок. Що зараз думаєте? Ми розуміємо, що все залежить від кількості зброї, боєприпасів, які ми будемо мати. І розуміємо, що наші союзники мляві, частково підлі, дяка Богові, що є хоч і такі. Я просто не бачу якогось смислу навіть задумуватися про це. Все залежить від Путіна. Якщо він захоче зупинитися, він зупиниться на якомусь етапі. Якщо у нас буде сили бити, ми будемо бити. Так він не хоче зупинятися. Якщо він не хоче зупинитися, значить нам не потрібно ні про що думати, воювати наявними ресурсами. Просто воювати. Тобто нам доведеться воювати або вести партизанську війну в підпіллі, або все-таки тримати фронт. Дешевше тримати фронт. Треба тримати фронт, незважаючи ні на що, тому що який у нас вихід? Виходу нема. Ми фронт тримаємо, його треба продовжувати тримати, треба клянчити далі у наших західних партнерів зброю, треба виробляти зброю самим, треба проводити мобілізації, треба влаштовувати перформанси, треба загнати всіх, кого можна загнати в Збройні Сили. Ви підтримуєте те, що робить ТЦК і поліція зараз?
Це абсолютно Брейдова. Підтримую. А чому підтримуєте? Ні? Ну, звісно. Чому, поясніть? Ну, як? Я про методи. Я не про сам факт. Тому що інших методів я не бачу. Тобто, як можна було би ще поповнювати, пробувати армію, це якщо категорично збільшити зарплати військовослужбовцям. Ну, зараз там в районі 22 тисяч, ну, базова ставка військовослужбовця. Звісно, це дуже маленькі кошти. В РФ значно більше кошти платять вони своїм найманцям, дають підйомні дуже великі, там, 15 тисяч доларів, 20 тисяч доларів. Питання, чи може Україна на таке собі дозволити. Зараз я сумніваюся, що Україна може на таке собі дозволити. Значить, крім мобілізації, немає іншого виходу. Всі країни в подібних умовах вдавалися до мобілізації насильницьких. Велика Британія, Франція під час Першої світової війни, Німеччина, от всі Сполучені Штати, всі. Просто тоді Фейсбуку, Тік-Току, Інстаграму не було, тому це не та, було так поширено. Значить, і тому, тобто, це перевірена практика історична, і у нас немає іншого виходу. Значить, це треба робити, а де їх ловити? Я за те, щоб ловити в ресторанах. А чому їх можна ловити на вокзалі, а в ресторанах не можна ловити? Але зараз частина напише, що це звірські методи, і що тоді робити з тими, хто був виловлений, але волевиявлення своє у вигляді добровільної служби або ставання на облік або повістки, після якої він прийшов, ця людина не зробила. Тобто вона не хотіла, не мала наміру йти служити, її виловили і примусили. І так це працює. Послухайте, будь-яка держава і будь-яке суспільство – це примус. Розумієте, що виявлення багатьох людей – це в тому, щоб гвалтувати всіх жінок, яких вони бачать. Думаю, але так. Кримінальний кодекс їм не дає цього робити, і правоохоронна і репресивна система держави забороняє їм здійснювати свій волевияв. Багато людей хочуть вбивати сусідів, особливо сусідів зверху, але вони бояться це робити, тому що існує державний примус їх до нормального життя. Державний примус в часи війни має бути до патріотизму і до служби в Збройних силах. Так працює скрізь, так працює завжди. І якщо ми думаємо, що ми можемо якимись іншими методами, то тих інших методів не існує поповнення Збройних сил, вони мають бути поповнені, ці Збройні сили. Військові машині, отакі от великі, тотальні військові машині, все одно, яка мотивація у цих людей. Дуже багато залежить від командирів. Високомотивована людина під командою тупого командира втрачає мотивацію за один день. Це проблема, до речі. Немотивована людина під командою хорошого командира набуває мотивацію за один день. Але армія, мільйонна армія, немає де взяти талановитих командирів аж надто великій кількості. Працює машина. І ця військова машина все одно якось впорядковує всю цю військову діяльність. Це тотальна війна. Кабу, який летить, йому все одно, хто перед ним – високомотивований патріот чи майже СЗЧшник. Він все одно прилітає і все одно вбиває. Це неважливо. От на цьому тижні братство було в важких боях. Ми втратили 7 чоловік вбитими, і у нас є багато поранених. Це який напрямок? Ми можемо говорити? Я поки що не можу сказати. В цілому це були успішні дії, і тим не менше. У нас серед наших загиблих тільки троє людей – це кульові поранення. Все інше – це міни, все інше – це FPV, все інше – це, розумієте, це те, що не залежить від бійця. Він хоробрий, не хоробрий, він боїться, він не боїться, його все одно дістане. Боєгузів гине не менше, ніж героїв на фронті. Це машина, це війна, це асфальтовий куток, він перемелює всіх. І тому важливі кількісні показники. Армії потрібно багато людей. Вони там мають бути. Дяка Богові, в братстві ми маємо справу тільки з тими, хто прийшли добровільно. Це мотивовані люди. Ми так працюємо, але це просто тому, що нам поталанило зайняти таку нішу. Багатьом командирам не поталанило зайняти такої ніші, але все одно це працює, все одно машина працює. І тому це має бути. Крім, і ще я хочу сказати, що ці от всі завивання стосовно того, що за що чіпляються ці люди?
Які саме попередження? Ну, яких тягнуть ТЦКшники. Угу. Вони чіпляються за побутову нудьгу, вони чіпляються за безсенсовість власного існування, вони чіпляються за власне наркотичне життя, вони чіпляються от за просто за дурниці, розумієте? Натомість вони отримують велику пригоду в світі. Яка Мі, може закінчитися смертю. І це найосновніше, за що вони не хочуть чіплятися. Що би ми не робили, ми закінчимо смертю. Угу. Але смерть в бою за вітчизну – це високосенсова смерть. Це прекрасно. А смерть в калюжі власної сечі на підлозі коридору лікарні, де на тебе всім наплювати, в глибокій старості і в маразмі – це найгірше, що може трапитися з людиною. Це треба до цього прийти, треба це усвідомити. Ну, це треба усвідомити, але ці люди ніколи не усвідомлять. ТЦК їм допомагає це усвідомити. І я вам скажу, що ти навдивовиш багато людей знайшло себе на війні. От він навіть не підозрював, він дуже не хотів. А потрапив на війну, і розквітла людина, і все чудово. І я вам скажу, що справжні трагедії людські почнуться тоді, коли їм скажуть, що війна закінчена, всім спасибі. І тоді сотні тисяч чоловіків будуть думати, як закінчена. А що тепер робити? Тепер ми нікому не потрібні? Тепер наше життя знову втратило смисл? Оце буде жах. Звісно, що війна – це і каліцтво, і поранення. Але я вам хочу сказати, що каліцтво, поранення – це не тільки війна. У нас до повномасштабного вторгнення гинуло від побутових всяких таких от аварій і всяких дурниць 1100 людей на рік. У нас 5 тисяч тонуло по п'яні в рік до повномасштабного вторгнення. У нас від наркоти і алкоголя ставали каліками люди. Я не знаю, статистики не існує просто, але ця кількість просто величезна. Розумієте, що мирне життя таке саме травматичне, як і військове. А в принципі, якщо брати по статистиці реальних поранених, реальних скалічених, то мирне життя у нас було до повномасштабного вторгнення більш травматичне, ніж військове. Я думаю, що значною мірою зараз лишається. Я мушу вас спитати з приводу мирного цього плану кілька слів. Все ж таки, він складається, цей мирний план, з кількох блоків, спрямованих на примус Росії до завершення агресії. Взагалі, в принципі, у них звучить цей план і сенс його в примусі Російської Федерації. А міністр закордонних справ Литви під час засідання Ради міністрів закордонних справ Євросоюзу в Люксембурзі заявив, що будь-який мирний план має насамперед відповідати умовам України. Якщо не дійдемо згоди, що наша мета – повна і незаперечна перемога України, ми будемо підштовхувати Україну не до миру, а до капітуляції. Ну і на фоні цього всього Польща зі своїми оцими умовами вступу нас в ЄС, відсутність Америки, вірніше, рішення Америки, яка би, блін, оце очевидно, закрила би нам небо хоча б на Заході, да, там, біля кордону з Польщею, біля кордону з Румунією. Тобто, в принципі, складається враження, що гра, в якій ми десь там далеко, вона стає грою, в якій ми стаємо ще далі, аніж люди, які живуть своє краще життя в Європі. При цьому всьому мирний план – це просто слова, які озвучені, за ним, ну, ми розуміємо, що ці всі основні моменти для нас важливі, в тому числі биття вглиб Росії. Дмитре, ну, вони не будуть найближчим часом виконані. Я завершу свій цей монолог питанням до вас. Ви би на даний момент, як людина, яка спостерігає, є всередині системи і батальйону, і військової, і волонтерської, і політичної, і історичної, як вважаєте, на даному етапі, який би мав бути наш меседж європейцям, західним партнерам, подивимось, хто переможе на виборах в Сполучених Штатах. Це має звучати, як сказав Михайло Подоляк, зараз процитую, патетичний примус Росії до поразки. Патетичний. Я розумію, скажімо, який меседж Зеленського до наших західних партнерів. Каже, ви хочете, щоб пошвидше все це закінчилося, настав мир, дайте більше зброї. Так, саме так. Чим більше зброї дасте, тим швидше це закінчиться. І це правильне, скажімо, звернення в зв'язку з тим, що багато наших партнерів вважають, що навпаки,
чим менше зброї дамо, тим швидше закінчиться. Угу. Каже, що ні, не закінчиться, навпаки, буде ще гірше, треба більше зброї. І намагається оцими мирними планами і всіми цими розмовами їх в цьому переконати. Щось вдається, щось не вдається. Але це дуже правильно. Дуже правильне послання, і ми з вами розуміємо, так, що якщо не буде чим воювати, це просто перетвориться на громадянську війну, а значна кількість українців з окупованих територій буде змобілізована для того, щоб напасти на яку-небудь країну НАТО. В цьому і вся сутність плану, насправді, оцього. Там більше нічого немає. Там може бути якісь речі, що непогано би, щоб ви нас взяли до НАТО іще. Ну, чи дали хоча б запрошення в НАТО. Не знаю, чи це, в принципі, можливо, чи неможливо, але пробивати цю стіну потрібно. І ми розуміємо, що НАТО – це не той блок, який може захистити своїх членів. Це слабкий блок, головна мета якого – не почати воювати зі своїми ворогами. Але ж в Ізраїлі вони хоча б допомагали ракети перехоплювати. Це нам дасть можливість зброї. Це нам дасть можливість не захистити себе за допомогою НАТО. Це не НАТО допомагало, це допомагали американці. Ні, я маю на увазі, ми бачили на прикладі, ясно, що не НАТО допомагало, але ми бачили на прикладі Ізраїлю, як американці допомагали їм збивати ракети. Так само, коли ми, якщо б ми були в НАТО, або підписали б якусь угоду, я не знаю в яких форматах, але ця угода передбачала б виділення нам цієї зброї, яка є в ресурсах НАТО, це би все змінило, Дмитре. Так, справді, за запрошення до НАТО, навіть не членство в НАТО, а запрошення до НАТО змінило би не все, але полегшило би нам отримання західної зброї і західної допомоги. І полегшило би урядам натівських країн виділяти нам цю допомогу. Тобто це важливий момент. Я не знаю, чи це, скажімо, може таке статися. Хотілося би, щоб воно сталося, і Зеленський зараз намагається це діло пробити якимсь чином. Добре було б, якби пробив. Це іще раз, це не про те, що НАТО нас захистить, вона нас не захистить. Воно просто може нам трошки більше допомогти в тому випадку, якщо ми отримуємо необхідний статус запрошених до членства. Що, власне, передбачає цей мирний план? Да, оце, от, власне кажучи, і все, що в цьому мирному плані, я думаю, що єдине, що можна зараз робити, єдине, що можна зараз пропонувати. Тобто тут Зеленський має рацію, всі ми маємо рацію. Тобто він говорить очевидні речі для нас, але, на жаль, дуже неочевидні речі для наших західних партнерів. Ви думаєте, з зміною президента Сполучених Штатів щось може змінитися? Ну, ясно, що з огляду на те, хто переможе Камала або Дональд Трамп, ви, до речі, на кого поробили ставку в інтересах України? Ну, в інтересах все-таки виглядає, це дуже важко сказати. От, насправді, вгадати дуже важко. Ми розуміємо, що Камала буде продовжувати мляву підтримку України, а Трамп тут, він або нас повністю здасть Путіну, або навпаки. І тут не вгадаєш. Тут треба просто покладатися на долю і на Бога, який завжди нас опікає, принаймні останні 10 років, і ми отримуємо дуже багато див незаслужено, починаючи з Майдану і закінчуючи останніми днями. А як думаєте, яке диво має статися, щоб ментально в генетиці українців зникло бажання красти, брехати, красти і знову брехати? І головне, чому ця безкарність, вона досягає таких, блін, грандіозних масштабів, від яких просто складаються руки у багатьох. Ну, там, МСЕКи оці всі, фельдшери з 6 мільйонами доларів, МСЕКи з 8-5 викиданнями мільйона з балкону в Хмельницькій області. Ну, коротше, це все просто лютий треш. Але ж люди ці гроші давали, а ці брали. Безкарність депутатів, які виїжджають за кордон і, блін, сидять в Лондоні, Дмитрук сидить в Лондоні і веде Zoom як член комітету економічного з Лондону, в розшуку чувак сидить, збіг і веде там. Ніхто його не відлучає. Ну, мовчу про Одарченко, який після внесення застави суду, після спроби надання хабарю, вийшов в стіни Верховної Ради. Мені застава, блін, злочинець, фактично, ну, не доведений, але в процесі. Безкарність.
І виникає запитання, а ми ж то, по суті, не б'ємо на сполох. Ну, ми, журналісти, щось про це говоримо, суспільство обурюється, влада розводить руками. Але, Дмитре, ну є ж якась така вада. От я думаю, ви до мене прийдете, і я з вами поговорю, бо це є на кухнях. Ну, про це говорять на кухнях люди між собою, патріотичного напрямку. Що має статися, щоб було, блін, страшно, незручно, огидно робити те, що вони зараз роблять? І чи це є якоюсь ментальною нашою особливістю, я не знаю, чи травмою? Поясніть. Ну, це певною мірою є. У нас комуністична система була замінена на корупційну систему. І ми можемо зараз ламати корупційну систему, але це означає ламати систему держави і систему суспільства. В чому труднощі ще, крім всього іншого? Це системна трудність, от як було, наприклад, з ТЦК. Вирішили звільнити всіх корупційних ТЦКшників. Пам'ятаєте, от президент наполіг. В результаті ТЦК припинили працювати. Тобто вони були корупційні, але давали хоч якісь результати. Потім вони стали такими самими корупційними, просто результат перестали давати. І, тобто, тут є проблема, і ви знаєте мою позицію. Я вважаю, що мають бути суспільні сили, які протиставляться цьому. Ну як? Поясніть конкретно. І це тільки войовнича церква може переламати цю ситуацію. Войовнича церква? Так, да, тільки войовнича церква може переламати цю ситуацію, тому що войовнича церква складається з людей, які заради своєї віри, заради доктрини віри, заради своїх принципів готові дуже багато від чого відмовитися і дуже багато чим пожертвувати. Тільки в такий спосіб. Мушу вам сказати, що ми маємо непоганий приклад позитивної боротьби, наприклад, зі знаковими корупціонерами за останній час. Це громадськість. Дуже невелика кількість волонтерів збирається і такі допрацьовує. Там, наприклад, той самий Борисов, одеський воєнком, чи Остащенка, це командувачка медичних сил. Ще деякі інші випадки. І, в принципі, організованої дії наполегливою дуже невеликої кількості людей достатньо для того, щоб їх збити. Один сидить, одна там, принаймні, звільнення з посади. Але громадськість не може собі дозволити на систематичну дію. А церква може. Вона її веде вже 2000 років. Чому у вас немає в ваших відповідях питання держави, закону, посилення відповідальності? Це все не звучить. Ну, тому що це не працює, на мій погляд. Само по собі це не спрацює. Тому що в Раді сидять ті, які, якщо це раптом ухвалять, то це буде... Ні, сама по собі держава – це машина бездушна, будь-яка. І це просто певна система, це певний устрій. В Пуерто-Ріко точно така сама державна система і державна машина, як і в Сполучених Штатах Америки. В Пуерто-Ріко просто більш досконале виборче законодавство і, можливо, більш досконала судова система, ніж в Сполучених Штатах. Але Сполучені Штати – це країна, яка процвітає, і це світова домінанта, а Пуерто-Ріко – це нещасна країна. Державні машини однакові, і механізми, які діють, однакові. Відмінність в суспільній ситуації. Народи різні. Розумієте, в чому справа? От суспільство функціонує по-іншому в Сполучених Штатах, ніж в Пуерто-Ріко. І вдосконалювати в Сполучених Штатах дуже погана державна машина, архаїчна і недосконала. І весь час це видно по їхніх виборах, як це погано все працює. І це не заважає їм бути найголовнішими в світі і ще по сьогоднішній день. Що нас відрізняє, давайте не Пуерто-Ріко, а нас від громадян у нас Сполучених Штатів? Громадянин Сполучених Штатів це переважно християни, це віруючі люди. У них більше 50% людей є активістами чи активними прихожанами тих чи інших церков деномінацій і деномінацій. Це люди, які об'єднані. Ще свого часу було помічено, що на відміну навіть від європейського суспільства, яке здається нам дуже структурованим, от американське суспільство, там воно складається не з людей, воно складається зі спільнот.
які здатні себе захистити. І от ви, наприклад, в маленькому американському містечку досі вам буде важко взяти кредит в банку, якщо ви не належите до місцевої релігійної громади. А тому, що вам ніхто не повірить. Що ви не в громаді, так чого вам давати кредит? Ви вкрадете ці гроші і втечете. Тобто це дуже інтегроване суспільство. І це суспільство, яке значною мірою будувалося ким? От хто були ці люди, з яких починалися Сполучені Штати? Це члени крайніх сект, радикальних сект, які виломлювалися із Великої Британії, із Старого світу. Для того, щоб будувати в Сполучених Штатах те суспільство, про яке вони мріяли. Скажімо, німецькі католики, наприклад, масово тікали в 19 столітті в Сполучені Штати для того, щоб там жити так, як вони. А в Німеччині вони не могли так жити. Там був культуркамф і їх утискали. І досі оцей драйв 19 століття, початку 20 століття, коли ці люди значили так багато, все ще багато що вирішує в Сполучених Штатах. Це зараз руйнується, слава Богу, бо там дуже багато наших мексиканських братів, БЛМ, всіх цих, вони, звісно, доб'ють це суспільство, а отже цю країну там недовго залишилося. Але от саме тому до цього дня там так все це і працювало. Тобто в Україні дисперсне суспільство, нам всім один на одного наплювати. Ми ніяк нічим не об'єднані. Єдина реальна єдиний реальний в наших умовах спосіб об'єднання – це церква. Це швидко, це надійно, це дуже радикально, а всі інші спроби об'єднання – то ні. Ну от подивіться, от громадські будь-які об'єднання, я їх спостерігаю всередині 80-х років, а багато сам створив. Розвалюється все. Правий сектор творився. Де зараз правий сектор? Він спочатку розбився на групу Яроша і власне правий сектор. Тепер оця от бригада правого сектора розділилася, її вже не існує. Батальйон Да Вінчі, вже його не існує, вже є два батальйони Да Вінчі. І ті теми там хороші люди. Я дуже люблю Дмитра Савченка, вважаю, що от він реальний спадкоємець. Скажемо, цього духу Да Вінчі, скажемо, був Азовський рух. Зараз у нас є третя штурмова і Азов. І ті чудові люди, і ті герої. Це правда. І так далі. Тобто так функціонує з громадськими організаціями і з громадянським суспільством. А церква – ні, церква функціонує по-іншому. В церкві теж багато конфліктів, тому що вона складається не з ангелів, а з людей. Але головне там присутнє. От, наприклад, в братстві у нас є протестанти, православні, греко-католики, римо-католики. У нас всі з'єднуються, не роз'єднуються, у нас всі з'єднуються. Тому що братство – це частина Вселенської церкви, і тому тут легко поєднуватися і легко діяти на фронті спільно і в тилу спільно. Це ви зараз розказуєте дуже схожу модель, яка збудована фрагментарно в Польщі. Адже це дуже сильно релігійна нація. І те, як вони ставляться один до одного, мені, по суті, спостерігаючи там кілька років віддалено, але спостерігаючи, не скажу, що вони страшно люблять один одного, але є у них об'єднуючий фактор. І це реально церква. Там. Це католицька церква. До речі, про наші стосунки з Польщею. Заяви там Радослава Сікорського, а потім вже і Трампа, і наше Алаверди з приводу Волинської трагедії. Це предмет обговорень там минулих 2 місяців. По суті, рішення немає, тому що якщо ми поступимось їм, вибачимося, то ми визнаємо, що, на їхню думку, геноцид. До речі, цікаве формулювання, тобто вони вважають, що українці влаштовували геноцид поляків, а те, що поляки зробили з українцями в тій самій схожій місцевості, то це були воєнні злочини. Розумієте відмінність? Камінь спотикання ми вам не дамо зелене світло в ЄС, якщо ви не визнаєте і взагалі треба ексгумацію. Що з цим робити? І це ж треба мати совість, розуміючи, в якій ми зараз ситуації, інтегрувати ці питання. Чому вони це роблять? Це ясно, що це політика. Іншої відповіді немає. Або щось інше. Це не тільки політика, це ще історія. Найбільша проблема та, що поляки – наші сусіди. Не буває хороших стосунків між сусідами. Ніколи. Якби між нами і поляками була Німеччина, то
поляки би значно більше нас любили би, ніж нині. Але ні, на жаль, вони наші сусіди, і так буде завжди. Давайте не будемо забувати, що все цікаве, що відбувалося в польській історії, відбувалося на території України правобережної. Нація польська формувалася на тих самих землях, де формувалася українська нація в той самий час. Угу. Нації формуються завжди через відштовхування, через взаємну ворожнечу. І ясно, що проблеми завжди були, і швидше всього вони завжди залишаться, ця історична пам'ять. Такий от хороший виняток, дуже приємний, це румуни. От румуни просто хоч до серця зараз прикладає. Дуже шкода, що Польщу не очолюють румунські політики, ну, можливо, це в майбутньому. Тобто є проблеми, вони завжди будуть. Ну, тут доводиться якось терпіти, доводиться зараз лавірувати. Для нас від Польщі зараз дуже багато залежить, але в той же час, звісно, не можна поступитися національною честю. Так, а як лавірувати, якщо є, ну, фактично ультиматум? Або ви визнаєте, або ми далі будемо блокувати вам шлях до Європейського Союзу. Чи це все тільки слова? Я думаю, що так багато обставин і так багато країн блокують нам шлях до Європейського Союзу, що Польща далеко не перша серед цих країн. От після того, як ми вирішимо питання з Угорщиною, Словаччиною, з Німеччиною, то уже потім можна буде подумати, як вирішувати питання з Польщею. Переходимо до бліц-запитань. Друзі, це ваша частина. Ви ставили питання Дмитру, а я їх озвучую, обравши найадекватніші з них. Питають, чи вважаєте ви, що якщо війна буде тривати ще 5 років, ми не вирулимо з неї, якщо не будуть зроблені висновки і не проведені вибори. Висновки не зроблені народом. Це Олена Путляк питає. Ну, звісно, що весь час, кожен місяць треба робити якісь висновки і якось оптимізувати ситуацію. Але війна може бути тривати і значно довше, ніж 5 років. Тобто Україна майже всю свою історію перебуває в війні. Або в війні, або в окупації. Війна – це краще, ніж окупація, хоча б тому, що менше жертв ми маємо в війні, ніж під час окупації. І тому треба просто спокійно воювати. І це я теж за те, щоб були вибори. Це важко зараз подумати, яким чином так, щоб вибори не розвалили країну, але якби все-таки вдалося їх провести якимсь таким оптимальним цивілізованим способом, це було б дуже непогано на якомусь етапі. Збудеться це чи не збудеться, сказати важко. Але я хочу одразу сказати, виборами головні речі не вирішуються. Головні речі вирішуються на вулиці, головні речі вирішуються в шанцях і головні речі вирішуються в церкві. А вибори – це просто такий от додатковий момент. Ми спонукаємо українців читати, тому я би дуже хотіла, щоб ви щось порадили, що можна почитати. Можливо, історичне, можливо, художнє, можливо, політичне. Ну, це дуже багато. Я, по-перше, ми можемо з вами радити читати, зараз порадимо, але мало хто буде прислуховуватися до наших порад, що люди читають дедалі менше. І це вже тільки окремі екстремісти будуть читати паперову літературу. Я з вами не згодна. Я їхала до одного знайомого в госпіталь, військового. В 10:30 я була в книгарні, це була книгарня є, не буду говорити де, але там було купа людей. І мами з дітьми, і літні люди, і молоді дівчата, і хлопець з дівчиною, студенти. Вони стояли в черзі за книгами. Тому радьте. Ну от, що читають всі ці люди? Чому непомітно результатів їхнього прочитання? Можливо, вони не те читають. Може, не те читають. Ми можемо окремі книжки говорити, але я раджу зайти на сайт видавництва «Залізний тато». Власником його є Дмитро Савченко, який воює на фронті. Він був заступником Да Вінчі і воював в АТО. З самого першого дня повномасштабного вторгнення він на фронті. Офіцер, дуже боєздатний, багато нагород, весь час в бою. І тим не менше примудряється телефоном керувати справами свого видавництва. І заходьте на цей сайт, це таке видавництво контрсистемної літератури. Там і переклади, і художня проза.
І от, наприклад, вони видали чудову працю Лева Ребета «Теорія нації». Лев Ребет очолював один з уламків ОУН і був вбитий Сташинським за 2 роки до того, як Сташинський вбив Бандеру в той самий спосіб. До речі, тоді покоління українських націоналістів було високоосвіченими людьми, вони знали мови, були людьми високої культури, і він написав надзвичайно цікаву працю «Теорія нації». І от вона вийшла в цьому видавництві. Видають вони і мої книжки так само, і от варто читати. Починати, звісно, з моїх книжок, потім переходити на Лева Ребета, а потім на все, що там є, бо все воно варте уваги. Я дякую, що сьогодні ви до мене прийшли. Це був Дмитро Корчинський, видатний драматург та засновник братства. Дякую, що слухали, дивилися і довіряли, і думали. Головне, напишіть в коментарях, що думаєте. Нам це важливо, і не забудьте підписатися на той ресурс, на якому ви зараз дивитесь цей ефір. Слава Україні! До зустрічі!